Пані та панове, імпровізація. Запрошуємо всі команди на сцену. І тренерів також. Будь ласка. Отже, імпровізація, зворотня розминка. У нас, значить, є з Євгеном відповіді. Завдання команд – придумати питання. Все зрозуміло. Так, я думаю, що ми не будемо порушувати традицію, тому, Вікторе, будь ласка. Я перший, так? Так. Все, я готовий. Де таку шапку взяв? Петро Щур заспіває пісню. Мамо, ваші діти, як птичі. Чуєш, це день народження в одної криси? Петро Щур заспіває пісню. В Дрогобичі перезняли черепашок-ніндзя. Хто там зараз сплінтер? Петро Щур заспіває пісню. Петро Щур заспіває пісню. Ми так говоримо, так. Да. Потап зробив нову дорогу, і тепер він... Петро Щур заспіває пісню. Ну, ладно. Давай. Готовий. Женя, що там написано? Всю ніч не спав. Hello, hello. Всю ніч не спав. Ну там не так говориться. Що ти, Женя, що так лисина блистить? Що ти вночі робив, а? Всю ніч не спав. Блогер, який знімає роботу ППО. Всю ніч не спав. Да, то їм... Приїхав в відпустку до жінки. Всю ніч не спав. Розумію, чого. Що ти, сова? Всю ніч не спав. Ху-ху. Ой, то не то. Вгадай, що всю ніч робив. Всю ніч не спав. З Кіровограда? Ой. Місний. Ага, окей, ясно. Кажи, кажи, я потім поміняю. На порнохаб залили Скабєєву. Всю ніч не спою. Це я поміняв. Все. Це поміняв, дякую, да. Готовий. Женя, що там тобі у наркодиспансері сказали? Дякую за допомогу. А я підписався на канал Лігі Сміху. Дякую за допомогу. Ну все, Женя, тепер ти в кварталі головний. Дякую за допомогу. Звертайся. Жень, я, короче, сьогодні вместо тебе задонатив, можеш не донатить. Дякую за допомогу. Давай. Ага, понял. На, купи собі щось. Дякую за допомогу, да. Давай, Вить, давай, ладно, ще давай. Одну. Що ти, Вітьок? Виключно державною мовою. Як послати Ірину Фаріон? Виключно державною мовою. Як оголосять смерть Путіна в Кремлі? Виключно державною мовою. Я скажу ще одну, да, добре? Та, я готовий. Я не знаю, що запитати, допоможи. Вхід безкоштовний. Так, дайте пораду, що казати у проктолога? Вхід безкоштовний. ППО Криму. Вхід безкоштовний. Національна гвардія України. Хіт безкоштовно. Запрошуємо. Що каже Скабєєва, коли до неї приходить Путін?
вхід безкоштовний, так, да, все правильно, так. Да. Тут правда, правда, правда. Стоїть п'яний Петро біля рая. Хід безкоштовний. Чуй, Женя, а з якими словами тебе у барбершопі зустрічають? Вхід безкоштовний. Молодець. Давай, ти ще одне і все? А? Давай. Що, Манатік, коли нові треки? Повторіть, будь ласка. Що, Манатік, коли нові треки? Повторите? Повторіть, будь ласка. Ладно, Віть, я не хотів, але ну... Дуже дякуємо командам за зворотню розминку. Сподіваюся, що всі члени журі готові, так? Да? Нас да. Максимум за зворотню розминку 4 бали, тому що 4 тренери на сцені. Так, да, все правильно. 4 на сцені, 4 в кріслах. Будь ласка, за зворотню розминку. ХПЗЯ. Оцінки. ХПЗЯ. ХПЗЯ. Саня, Настя. Саня, Настя. 2 бали. Команда Сіль. Максимум 4 бали. Скучне життя Гріші та Діми. Раз, два. 2 бали і Фем Фаталь. Саня Влад. 2 бали. Отже. Ні, не 2, давайте так, 3. Три. Дякую, так. Три. Хорошо. Плюсики три. Були. Отже, результат сьогоднішньої гри. Прошу. Давай. Скучне життя Гріші і Діми, а також команда ХПЗЯ набрали 9 балів. Фам Фаталь, 10 балів. І переможцями гри стають Сіль! 11 балів! Команда Сіль з міста Одеса та Тарас Садницький перемагають в сьогоднішній грі. Отримують, по-перше, сертифікат від Міністерства дверей з гарантією довічною, а також головну місію нашого волонтерського дистанту – відвести 5 дронів для наших військових від United24. Дякуємо. Давайте подякуємо всім командам, які сьогодні виступали. Подякуємо всім тренерам. І щоб не сталося, пам'ятайте, що все буде добре. А вам, шановні глядачі, хочемо сказати, що ми зустрінемося з вами наступної п'ятниці і побачимо ті ж самі команди, але вже в інших конкурсах. Пам'ятайте, все буде добре. Слава Україні! І слава Україні! Героям слава! І кожен з нас комусь сюди прийшов. Ми дійсно різні, це домів колишній наш сусід. І руський корабель, що нам пішов, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Вітаю, товариство. Я, як представник команди «Сіль», вже готовий передати ось цих пташок, ось вони, і ці солодощі нашим військовим. Отже, чекаємо на справжнього героя. Ми з хлопцями, як переможці Ліги сміху, маємо честь передати вам оцих пташок і сподіваємось, що вони вам допоможуть нищити ворога на наших землях. Дякуємо вам. Дякую вам, хлопці, за ці подарунки. Ці пташки будуть виконувати свою розвідувальну місію на передовій. 72-й бригаді. Разом до перемоги.
Команда Олег ТБ готова до передачі дронів нашим військовим. На правах переможців Ілії Сміх хочемо передати вам оці пташки, щоб вони служили нам і нашій перемозі. Дякую. Дякую, хлопці. Від імені командира бойової частини А-37-19 та всього особового складу хочу подякувати вам за надану допомогу. Тепер наші очі будуть кращими, будемо краще бити ворога. Слава Україні! Героям слава!